годинниках. Далі поговоримо про найголовніші події на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 6 ворожих обстрілів було минулої доби на сході країни. Поблизу Південного противник застосував заборонені міномети 120-го калібру з гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї, вдарив поблизу Новоолександрівки та Майорська. У Зайцевому під обстріл потрапив житловий будинок. Серед мирного населення минулося без жертв. Після кількох днів відносного затишшя ворог знову застосовує заборонене озброєння. Українські бійці дотримуються мінських домовленостей і відповідають на провокації лише дозволеними калібрами. Більше про ситуацію на фронті розкаже наш кореспондент Руслан Сміщук. Патруль ОБСЄ при дорозі за кілька кілометрів уже передова. Це лінія оборони біля Новолуганського фронтового селища на Донеччині. В окопах Брута на горизонті періодично лунають вибухи. Це обстрілюють сусідні підрозділи. Артилерія, БМП-2 працювала. Це сьогодні? Угу. Оце те, що ми чуємо, це от... Так, ну це ще слабо. В основному буває сильніше. А тут зараз тихо, адже поряд міжнародні спостерігачі. На цьому напрямку ворог доволі часто застосовує різноманітні гранатомети, комбінуючи АГС-и, що стріляють чергами, із важкими протитанковими гранатометами СПГ. Почали працювати СПГ, працювали противник, ну, дуже прицільно, кваліфіковані спеціалісти, не проста людина з вулиці, тому що 9 попадань було точно близько, ну, дуже близько до цілей. До наших окопів, там, де ми проживаємо, до бліндажів. Також засипали АГС-ом, це близько 50-60 пострілів вони зробили. Найімовірніше, ворог у такий спосіб вітав наших вояків зі святом. Може це бути якась провокація до свята, до 6 грудня, Дня Збройних Сил України, або вони працювали на роботу. У нас ми працювали, проводили роботи. Ну, по господарствам. Що ж до загальної ситуації на фронті, супротивник щонайменше 5 разів обстрілював армійців. 2 з них із заборонених мінометів. Минулося без втрат. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини. Телеканал Інтер. Президенти США та України Джо Байден та Володимир Зеленський проведуть телефонні перемовини завтра. Про це повідомили у Білому домі. Напередодні Байден мав розмову з президентом РФ Путіним, обговорювали Україну. За словами радника американського лідера Джейка Салівана, Вашингтон застеріг Москву від можливого вторгнення в Україну. Байден прямо сказав Путіну, якщо Росія нападе, США та європейські союзники застосують серйозні економічні заходи. Україні нададуть додаткові оборонні потужності і підсилять союз у НАТО на східному кордоні блоку. На Чернігівщині сьогодні день жалоби за загиблими у ДТП під Брусиловом. На території області приспустять державні прапори на держустановах. Нагадаю, масштабна аварія сталася напередодні зранку. Маршрутний автобус із пасажирами, що рухався маршрутом Чернігів-Борзна, зіткнувся з фурою поблизу села Брусилів. Загинуло 13 людей, 7 з важкими травмами у лікарні, серед них 16-річний юнак. У Нідерландах розпочинається черговий блок слухань у справі MH17. Судді заслухають позовні вимоги потерпілих, а також свідчення прокуратури. Нагадаю, пасажирський Боїнг малайзійських авіаліній було збито над окупованим Донбасом у липні 2014-го. Міжнародна слідча група дійшла висновку, що в нього поцілили із ЗРК «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил із Курську. Загинуло 298 людей. За перебігом засідання суду можна буде стежити у прямому ефірі. Уроки в непристосованих кабінетах і туалети на вулиці. На Миколаївщині вже другий рік не можуть відремонтувати школу. Один із корпусів закрили через аварійність і вже двічі бралися до його відновлення, виділяли для цього гроші. Чому школа і досі без ремонту, запитувала Марина Михайловська. Так, діти, а ну подивіться, а може бути 5 і 5? Трошки одне число буде що? Задалеко дошка, недостатньо наочних матеріалів, бракує місця. Так проходить урок першачків і проводять його в кабінеті хімії. Старша школа потіснилася і віддала частину своїх класів малечі, бо через аварійність один із корпусів Березнігуватської школи закрили. Про яку ми адаптацію можемо говорити, якщо вони йдуть з дитячого садочка, і ми повинні перейти плавно, да, до навчання в школі, а ми їх зразу кинули в такі жорсткі умови. Донька Сергія вчиться в інклюзивному класі. Та до спеціального інвентаря, книг Брайля та приміщень, пристосованих для навчання особливих дітей, доступу немає.
4 роки вона була, навчалася, да? Тут ігрова зала була, де для незрячої дитини це теж багато, бо що дає ігрова зала, де можна все пояснити, спробувати на ощупь. Немає тепер в школі ані бібліотеки, ані комп'ютерного класу. Та головне, вбирали на 600 учнів і педагогів лише 2, та й ці в роздягальні спортзалу. Регулюємо їхній заход в туалет. Тобто в першу чергу заходять діти, які вже сильно хочуть. Це перві класи, другі класи. Те, що навчатися в одному з 3 корпусів небезпечно, стало зрозуміло, що у 2018-му, пояснює директорка школи. Тріщинами вкрилися стіни, стелі, підлога, протекла покрівля. За 2 роки корпус взагалі закрили. Тоді на ремонт у рамках державної програми надали 5 мільйонів гривень. Переможці тендера навіть встигли укріпити будівлю. Кошти були неперехідні, кошти повинні були освоїтися до кінця 2020 року і завершено повністю реконструкція корпусу Г. Утім, з незрозумілих причин роботи призупинили, а решта грошей повернулися державі. Цього року на капітальний ремонт виділили ще 2 мільйони, але їх реалізувати не вдалося. Ми писали листи на ім'я президента України в обласну адміністрацію. Вони нам відповіли так, як засновник Березнівацька селищна рада, тобто цим питанням повинні вони займатися. Натомість у місцевій владі кивають на попередників. Мовляв, школу в комунальну власність прийняли лише на початку цього року. Коли передавалася школа, проєктна документація на капітальний ремонт корпусу Г не передалася. Вона передалася у власність Березнівацької селищної ради лише у серпні місяці. Нині ж, запевняють чиновники, планують провести новий тендер. Та батьки і педагоги побоюються, що поки чекатимуть, дах корпусу не витримає зими. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Польща посилює карантин через зростання захворюваності. Від 15 грудня для в'їзду в країну з-за меж шенгенської зони потрібно буде мати негативний тест на ковід, зроблений не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону. Крім того, громадський транспорт працюватиме лише на 2/3 заповнення пасажирських місць, а ресторани, готелі, кінотеатри та спортзали – лише на 1/3 заповнення. Клуби та дискотеки зачиняють. Німецька поліція розкрила деталі приголомшливого вбивства на околиці Берліна. 40-річний чоловік убив свою дружину, 3 дочок та застрелився сам. Усе через те, що боявся арешту за підробний сертифікат про вакцинацію. Стрілець залишив передсмертну записку. У ній повідомив, що роботодавець дружини дізнався про її фальшиву довідку про щеплення, тому пара очікувала, що по них прийде поліція та забере дітей. З Білорусі до Іраку вилетіли понад 400 нелегалів, серед них діти. Відеокадри з аеропорту Мінська оприлюднили в інтернеті, на них люди сідають у літак іракських авіаліній. Раніше офіційний Багдад виділив понад 200 тисяч доларів на повернення додому своїх громадян, які застрягли на білорусько-польському кордоні. Водночас Європейський суд із прав людини зобов'язав Польщу надати притулок усім нелегалам, які з Білорусі вже потрапили на польську територію. У паризькому аеропорту затримали чоловіка, причетного до вбивства саудівського журналіста Джамаля Хашогі. За даними французьких ЗМІ, йдеться про колишнього члена Королівської гвардії Саудівської Аравії Халеда Аєда Аль-Отаїбі. Генпрокурор Парижа подав прохання про його екстрадицію до Туреччини. Нагадаю, Хашогі востаннє бачили в консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі у жовтні 2018 року. Він мав отримати документи перед одруженням. Його тіло розчленували, а останків досі не знайшли. Вважають, що наказу вбити журналіста віддав саудівський принц Мухаммед. Ізраїль оголосив про завершення будівництва стіни навколо сектору Гази. 65-кілометровий бар'єр має камери, радари, а також морські та підземні датчики для виявлення тунелів бойовиків. Розумний паркан – 6 метрів заввишки, і на його спорудження пішло майже 3,5 роки. Ізраїль заявляє, стіна необхідна для запобігання розширенню військового потенціалу Хамасу. Мільйон маленьких черепашок випустили в Амазонку на кордоні Болівії та Бразилії у межах спільної програми 2 країн зі збереження цього виду річкових черепах. Втручання людини в природу різко скоротило ареал мешкання цих плазунів. З огляду на це волонтери збирають відкладені яйця та доправляють до інкубаторів. Сподіваються, що нове покоління плазунів зможе пристосуватися до нових умов. На цьому поки що все. Оновлену інформацію підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.